Далі Катерина Риженко до нас долучається, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International України. Вітаю вас, пані Катерино. Добрий день, дякую за запрошення. Дякую вам за участь. Корупція в Україні неабияк дратує українців. Ми щойно говорили з Тетяною Шевчук із Центру протидії корупції. І зачепили тему візиту цієї комісії ревізорів із Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, цей сам факт їхнього приїзду вплине на те, що в Україні нарешті почнуть боротися із цим ганебним явищем? І вже не зможуть, що називається, відпетляти, пропетляти, я тут тихо уйду в ліс, поки ви тут шоколадки в моєму багажнику будете діставати. Ну, в дійсності було би дуже добре, якщо б це вплинуло на наш рівень боротьби з корупцією. Проте я тут хочу зазначити, що в Україні та вже створено ряд антикорупційних органів, прописані деякі норми законодавства, які спрямовані на те, щоб боротися з корупцією. Тому нам в першу чергу треба далі розбудовувати існуючі в нас механізми, які борються з корупцією. І якраз я сподіваюся, що ці новий контроль зі сторони Сполучених Штатів Америки будуть спонукати нашу владу далі розвивати ефективність наших органів, давати можливість розслідувати нові справи, що стосовно як топ-корупції, так і інших видів корупції. І таким чином вся ця реформа антикорупційна буде далі рухатися вперед. Наприклад, сьогодні було презентовано Transparency International світовим рейтинг сприйняття корупції, і українські бали ми отримали плюс один бал, тобто йде далі поступ по боротьбі з корупцією, ми рухаємось повільно, звичайно, тим не менш є певний прогрес, а якщо подивитися за останні роки, то ми взагалі додали 8 балів і входимо в ті обмежені з 15 країн, які зробили найсерйозніший прогрес за 10 років щодо боротьби з корупцією. Тобто це показує, що рухи йдуть, звичайно, бажано, щоб ми рухалися набагато швидше. Ну, ми знаходимося на 33-му місці із 100, за нами там тільки Сомалі, Судан, не знаю, там ще якась там Північна Корея, а перед нами ще от всі демократичні країни. Тому нам є де рости. І там говорити про 1% приросту, в цьому питанні, для нас це не хотілося б взагалі про це говорити. Хотілося б бачити на рівні Данії, Норвегії, там, Нової Зеландії, там себе хотілося б бачити. Чи є в нас шанси туди? Чи є нас взагалі шанси туди потрапити? Невже не можемо без ревізорів самі впоратися? Якщо ми будемо далі продовжувати рухатися вперед, навіть з такими темпами, які є зараз, звичайно, у нас є шанси туди потрапити. Проте, якщо ми хочемо це зробити ще за нашого життєвого циклу, нам треба однозначно пришвидшитися, тому що дійсно ми в регіоні, фактично в європейському регіоні, ми знаходимося на останньому місці, окрім як Росії, але давайте не порівнювати нас з агресором. Тому що, щоб мати прогрес, нам треба починати працювати з боротьбою корупції набагато ефективніше, наприклад, не влаштовувати затримки, обрання керівників топ-корупційних органів, проводити закупівлі через прозорі системи, такі як Прозоро, і не робити відкату тих реформ, які були досягнуті з часів Революції Гідності, а й примножувати їх. Звичайно, що ми зараз знаходимося в стані повномасштабної війни, і навіть такі маленькі кроки вперед – це вже досягнення. Тим не менш, запит на боротьбу з корупцією, останні всі справи, останніх тижнів голосні щодо заступників міністрів, наприклад, вони показують, що виклики стоять, вони показують, що запит суспільства, як всередини країни, так от із наших іноземних партнерів, дуже високий. Елементарно, боротьба з корупцією і стоп-корупцією – це одне є з одніх рекомендацій Європейського Союзу для того, щоб ми хоча б могли говорити про членство в Європейському Союзі. Тобто це не виключно питання, щоб нам стало краще жити в наших умовах, а й питання перспективи, куди ми як країна хочемо рухатися, коли нарешті переможемо нашого сусіда. Катерино, дивіться, от мене питання. Якщо ревізори приїхали, очевидно, вони приїхали неспроста.
Очевидно, у них були підстави їхати. І, очевидно, у них були підстави залишати свої номери телефонів. Тобто це означає, як мінімум, що навіть в умовах війни вони трошки більше знають, ніж ми, про ту топ-корупцію, яка насправді в Україні присутня. І своїм візитом, очевидно, вони хотіли дати сигнал, вже не знаю який, ну це, як знаєте, ложкою по лоба. Хропнути отак і сказати, ну дивися, ну зараз візьму великого полоника, дам великим полоником по лобі. Почули? Давайте бути чесними, війна і потенційна наша теперішня майбутня відбудова – це великі гроші. Гроші, які будуть давати і вже дають нам ті ж американські партнери, ті ж партнери з Європейського Союзу. І, звичайно, вони не безпідставно переживають, куди ці гроші будуть йти, як ми, як країна, будемо їх використовувати. І таким чином, щоб бачачи, що, можливо, Україна не робить настільки швидкий свій прогрес в боротьбі з корупцією, як би цього хотілося нашим міжнародним партнерам, вони починають додавати і певні контролюючі моменти, такі як оці ревізори, про яких останні пару днів іде мова. Ми сподіваємося, що ці ревізори, які будуть дивитися на наші способи, да, і наскільки ефективно ми боремося з корупцією, що вони, ну, по-перше, зможуть оцінити український контекст, а по-друге, вони в першу чергу підштовхнуть наші вже існуючі механізми до більш ефективної роботи, спонукнуть наших тих, хто має владу, да, представників держави, не заважати цим корупційним розслідуванням корупційних справ і їх розгляду в Вищому антикорупційному суді. І таким чином надихнуть і мотивують українців боротися з корупцією активніше, а не просто говорити про це, да, і виправдовуватися там, наприклад, війною, воєнною доцільністю. Тому що буквально найбільш красивий приклад у нас після 24 лютого відмінили подачу декларацій електронних. Да, у нас до сих пір не подаються звіти політичних партій і до сих пір не можуть відновити ці процеси. А подача електронних декларацій і аналіз їх Національним агентством запобігання корупцією, це є суперефективний механізм якраз виявити там статки, які не мають бути в топ-посадовців, в представників парламенту. І чому не відновити цей процес, багатьом не зрозуміло, в тому числі нашим міжнародним партнерам. Вже виправдовуватися безпекою, да, там, і війною, яка в нас іде, ну, вже немає змісту, немає в цьому логіку, треба відновлювати ці процеси. Тому дуже-дуже сподіваємось, що така активність зі сторони Сполучених Штатів Америки нарешті покаже серйозність цих питань тим людям, які приймають рішення в нас в державі. От ви сказали таку цікаву фразу – спонукнути українців. В принципі, ви мали на увазі, очевидно, не нас, українців, як народ, який, власне, в цьому процесі зайняв проактивну позицію давно, а ви маєте на увазі тих українців, які там сидять в великих кабінетах. Представників влади, так, звичайно. І контролюють ці потоки. Тоді, знаєте, з'являється запитання, а чому раніше ми, якщо ми розуміли і бачили, в якій ситуації ми знаходимося, наша влада не хотіла з цим покінчити ще до приїзду цих от ревізорів, які вже прозоро натякнули, що, панове, так буде продовжуватися далі, буде відповідальність зовсім іншого рівня. Ну, тому що саме тільки так можна цей візит, скажімо так, протрактувати. Але з іншого боку тягнули до останнього. Виходить так, що без попахача не буде справи. Тоді чи є політична воля, політична готовність самої верхівки влади нарешті почати робити те, що варто було б робити ще, не знаю, там рік, два, три, п'ять, десять назад, побороти цю корупцію як гнебне явище? Дуже хороше питання, і я думаю, що є велика різниця в нас серед представників влади, да, між декларуванням бажання і декларуванням того, що ми щось там зробимо, і безпосередньо діями. І я думаю, що багато декларацій, які за останній майже рік зробила представники української влади, вони були дуже сильними, дійсно відповідали там, да, бажанню народу боротися з корупцією. Проте я не думаю, що багато з них розуміли, що рано чи пізно ці декларації, ці зобов'язання
зобов'язання, які на себе взяла Україна, треба буде виконувати. І от якраз в тому числі і контроль зі сторони наших міжнародних партнерів є гарним показником того, що ні, ви маєте виконувати ті зобов'язання, ті декларації, які ви озвучували навіть протягом останнього року з повномасштабним вторгненням. Звичайно, що було би добре, якби нам не треба було якогось зовнішнього впливу для того, щоб далі рухати антикорупційну реформу. Я тут більше занепокоєна, щоб не було ситуації, де навіть оці зовнішні мотиватори не спонукнуть наших представників влади на більш активні дії в напрямку нашої там світової інтеграції, євроінтеграції. Тоді це буде просто катастрофа, тому що нам довго, певний час нам готові будуть наші міжнародні партнери певні речі прощати, але колись настане кінець терпінню. І, можливо, будуть наслідки наших невиконань зобов'язань, які можуть відобразитися потенційно і на війні, на безпосередньо нашу можливості захистити себе, і призвести до зменшення там чи якихось додаткових умов для потенційного фінансування, наприклад, той ж відбудови. Тому що виграти війну – це одне питання, нам ще відбудовувати країну треба, і для цього, для відбудови потрібна буде величезна купа ресурсів, і без міжнародних партнерів ми точно на даному етапі не зможемо з цим справитись. Ви знаєте, це катастрофою буде, очевидно, не для них. Катастрофою це буде для нас з вами, для мільйонів українців. Вони все одно тримають свої родини за кордоном, у них все одно там є велика кількість нерухомості, вони тут заробляють гроші. Вони сідають в свої броньовані мерседеси, їх безперешкодно випускають через кордон, і вони собі, скажімо, з валізами, набитими готівками, як це вже було до цього багато разів, поїдуть туди, де їхні родини. Для них це просто територія, на якій вони виходять, заробляють гроші. А ми, виходять, заручники ситуації. Не хотілося бути заручниками тих, хто сьогодні дає вказівки, наприклад, на регіони, а це вже не поодинокі сигнали до нас так само приходять, коли з регіонів кажуть, що до нас конкретно телефонують звідти і кажуть, що забудьте про Прозоро, забудьте про аукціони якісь, всі питання вирішуються по розподілу, там, умовно кажучи, грошей бюджетних, які виділяються на відбудову, виключно в Києві, там узгоджується все, просто так от. І це сьогодні має місце бути. Знову ж таки, телефонувати ревізорам чи телефонувати в НАБУ і САП? Тут, я думаю, якраз класним показником того, що вже є певна, ефект того, що ситуація трошечки загострюється. Якраз останні ці всі корупційні скандали і справи, як щодо міністра, заступника міністра інфраструктури, так щодо заступника міністра оборони. Тому що, давайте погодимо, мені так здається, що такі би справи були неможливі, якби не була представники влади та інші структури наші затиснуті в певний кут. І вони б не відреагували так активно на ці останні скандали останніх тижнів. Тим не менш, ці скандали взлетіли, справи розглядаються, тепер, цього недостатньо, має бути остання крапка поставлена судом, де буде ухвалено обвинувальний чи виправдувальний вирок. Але, окрім цього, мають бути здійснені певні зміни, які би обмежили кількість таких кількість зловживань зі сторони представників влади. І от тут якраз потрібна політична воля, тому що навіть там відкривати ті закупівлі оборонні, використовувати, поновити аукціони через Прозоро в тому вигляді, в якому вони були до останніх рішень Кабінету міністрів України. Це все є якраз політичні рішення, це є показником наявності чи відсутності політичної волі. І ви абсолютно праві, що ми, як громадяни України, будемо в першу чергу відчувати наслідки будь-яких таких політичних рішень і потенційних там обмежень зі сторони представників міжнародної спільноти, які вони на нас накладуть, якщо не будуть вважати, що Україна справляється
з боротьбою з корупцією. І вони ще вкладали також міжнародні партнери і гроші, і зусилля, і ресурси в розбудову, наприклад, антикорупційної екосистеми, да, в розбудову ряду інших запобіжників, якраз які були спрямовані для боротьби з корупцією. Тому тут виключно лишається тепер слово за представниками влади, ну і, звичайно, за роботою антикорупційних органів, як вони будуть працювати з тими справами, які ми бачимо, виникають за останній рік, і в тому числі з представниками там парламенту, да, Кабінету міністрів, які навіть в цей воєнний час забуваються, що люди втрачають, що в якому горі люди живуть і купляють там маєтки, да, в центральних районах Києва за ті гроші, які зараз пересічному українцю важко уявити. Дякую, Катерино, за ваші коментарі. Отже, не тільки віримо і сподіваємося, а ще й телефонуємо як в антикорупційні органи, так і панам ревізорам, тому що як інакше ще навчити злодіїв не красти. Дякую, спасибі. Катерина Роженко була з нами, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна.